Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про повернення легенди до київського «Динамо», хто все ж таки очолить луганську «Зорю», серйозне підсилення житомирського «Полісся» та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» повертає до свого складу легенду клубу Андрія Ярмоленка, який підписав контракт на 2 роки. Андрій Ярмоленко підписав угоду зі своїм колишнім клубом, яка розрахована на 2 роки, а по завершенні кар'єри він займе посаду спортивного директора клубу. А ось, як повідомляє Тато Таке, зарплата Андрія складатиме близько 1 мільйона доларів на рік. Ця сума співставлена з умовами головного тренера киян Міри Челуческу. І насправді це дуже крутий та важливий трансфер для киян, тому що Ярмоленко – це той гравець та капітан, який зможе підбадьорити команду у такий важкий час. Але єдине, що мені не подобається у цьому трансфері, це те, що нещодавно телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт» розповів про справи в клубі, і там розповідалось про те, що гравцям команди планують серйозно урізати зарплату. І з одного боку це логічно, тому що «Динамо» посіла 4-те місце, і платити старі зарплати на рівні майже Ліги Чемпіонів немає сенсу. Але з іншого боку прийшов Ярмоленко, якому зараз будуть платити 1 мільйон доларів на рік, а іншим гравцям будуть платити відносно копійки. Тобто справа навіть не в тому, що там будуть платити невеликі гроші іншим гравцям, а справа в тому, що буде така велика різниця між гравцями «Динамо» та Ярмоленко. І дуже важливо, щоб ця прірва між зарплатами не зіграла поганий жарт. Луганська «Зоря», яка може продати свого тренера до «Шахтаря», схоже, вже знайшла заміну для Патріка Ван Лоувена. Іноземним кандидатом на посаду головного тренера «Зорі» є колишній гравець «Шахтаря» серб Ненад Лалатович. Тренер у «Зорі» має з'явитися на початку наступного тижня, повідомляє «Бура Спорт». На цей момент сербський спеціаліст працює у себе на батьківщині та тренує «Младость». Також джерело повідомляє, що зараз команду разом з Олександром Чижовим тренує Младен Бартулович, який може стати одним із помічників Ненада Лалатовича. І, звичайно, коли зараз чуєш ці прізвища, хто може очолити «Зорю», і думаєш, хто ж такий цей Лалатович, але треба згадати, що так само думали і про Вернедуба, так само думали і про Скрипника, і про Патріка Ван Лоувена. Тому я думаю, що якщо він очолить «Зорю», то все в них вдасться. До того ж, можна пожартувати, що цей тренер у наступному сезоні році може очолити «Шахтар» після «Зорі». Федерація футболу Румунії звернулася до ФІФА щодо можливого порушення регламенту молодіжної збірної України. Трубін і Судаков, за їхню версію, не мали права грати у матчі з Хорватією на Євро, тому що після останньої гри, згідно регламенту ФІФА, повинна минути мінімум 48 годин, а гра почалася рівно через 48 годин. Руслан Ротень вже відповідав на прес-конференції про цей момент. «Ми направили лист у УЄФА. Нам відповіли, що потрібно звертатися до клубів. Ми повідомили їх, поспілкувалися з нашими лікарями, з хлопцями. Ми зробили так, як рахували потрібним». На мою думку, це дуже цікаве правило, але якщо клуби дозволяють грати цим гравцям у такий короткий термін, то вважаю, що немає в цьому ніяких проблем. До того ж, я, якщо чесно, не розумію румунів, чому вони посилаються на це правило, бо пройшло саме 48 годин, а це означає, що ніякого порушення немає. Або ці години треба рахувати після того, як завершився останній матч, тобто виходить, що пройшло 46 годин. Український півзахисник «Жирона» Віктор Циганков потрапив у сферу інтересів 3 європейських клубів. Про це повідомив португальський інсайдер Альваро Куналь. Мова йде про «Бенфіку», «Порту» та «Брагу». Саме вони хочуть запросити українця до своїх лав. Однак Циганков не розглядає варіант зміни «Ла Ліги» на португальський чемпіонат. Він бажає залишитися в Іспанії, де з січня вже зіграв 19 матчів, забивши при цьому 3 голи і віддавши 6 асистів. Від себе хочу додати, що в цьому рішенні Циганкова залишитись в «Ла Лізі» є багато сенсу, тому що, ну, по-перше, «Ла Ліга» сильніша за португальську лігу, де Циганков може отримувати дуже багато досвіду. І це ми вже побачили, що він отримав цей досвід, коли він грав за збірну України і став найкращим гравцем за ось ці 3 матчі з Німеччиною, з Македонією та Мальтою.
До того ж, у цих португальських клубів серйозна конкуренція на цій позиції, а це означає, що потрапити до основи ще потрібно поборотися. А тут у Циганкова було вільне місце, що дозволило йому краще та швидше адаптуватися. До того ж, не виключно, що багато хто дивиться на досвід Романа Яремчука за Бенфіку і думають про те, що, можливо, не треба туди переходити, тому що там дуже буде важко і при якоїсь першій помилці ти можеш вилетіти з основи і вже буде важко туди повернутися. До речі, коли Циганков переходив до Жирони, я казав, що я думаю, що він там пограє півтора роки і перейде в більш заможний та сильний клуб, який грає постійно у Єврокубках. Тому я думаю, що так і вийде, і Циганков ще пограє як мінімум рік. Житомирське Полісся цього літа планує серйозно змінити склад та претендувати на Єврокубки. По-перше, клуб підписав захисника «Динамо» Микиту Кравченка на правах оренди. Після закінчення наступного сезону житомирці матимуть змогу викупити контракт гравця. По-друге, житомирський клуб підписав колишнього гравця Олександрії Еміля Мустафаєва. Це неофіційно, але гравець вже підтвердив. Це дуже цікавий клуб, у них хороші умови. Полісся став єдиним клубом, який конкретно висловив бажання бачити мене у своїх лавах. Також були азербайджанські команди, які мене цікавили, але на цей період можу грати лише в межах України. До речі, у минулому відео я назвав азербайджанські клуби більш заможнішими, ніж українські. Але в тому відео я трошки не договорив, я мав на увазі такі клуби, як хоча б максимум там Дніпро-1, Зоря та нижчі клуби, а Динамо та Шахтар я не мав на увазі. Бо бувають випадки, коли конкурують за гравця, і Шахтар та Динамо зазвичай не цікавляться цими гравцями, і за цього гравця певного якогось конкурують, там, наприклад, Олександрія та якийсь клуб з Азербайджану. І, звичайно, що клуб з Азербайджану, такий як Сабах, Карабах, Абала та ще там декілька клубів, вони, звичайно, можуть запропонувати кращі умови. Хоча, з іншого боку, тепер в нас є Полісся, який може запропонувати серйозні умови. Але і це ще не все, бо Полісся підписала контракти з двома молодими талантами та досвідченим хавбеком. Мова йде про В'ячеслава Танковського, лівого захисника Артема Смолякова та центрального захисника Івана Матвійчука. Як стало відомо Спорт-Арена, житомирський клуб переглядає 18-річного Матвійчука, який останнім часом був у системі Дортмундської Борусії. А ось як пише тато таке, то з Танковським та Смоляковим вже підписали контракти. Враховуючи ось ці трансфери та те, що трансфери будуть ще, пишіть в коментарях, яке може посісти місце Полісся у наступному сезоні. Центральний захисник молодіжної збірної України Максим Таловеров привернув увагу німецьких команд. Про це повідомляє Sport.ua. На молодіжному чемпіонаті Європи за Таловіровим уважно спостерігають скаути представників Бундесліги Айнтрахта та Вердера. Німецькі клуби розглядають оренду із правом викупу. Контракт Таловірова належить Праскій Славії. Першу частину сезону він виступав на правах оренди за Слован Ліберець, а після нового року переїхав в оренду до Австрії у ЛАСК. І я думаю, що це не останній гравець, який зараз грає на молодіжному чемпіонаті Європи, який викликає інтерес у відомих європейських клубів з топ-чемпіонатів. Тому я думаю, що попереду нас чекає багато новин, що будуть цікавитись такими гравцями, як Кащук, Брага, Русич та інші. Одеський Чорноморець підсилить свій склад воротарем Шахтаря Олексієм Шевченко. Олексій перейде на правах вільного агента після того, як наприкінці червня закінчиться його нинішній контракт із гірниками. Минулого сезону 31-річний голкіпер провів один матч за Шахтар. Також повідомляється, що у понеділок склад моряків готові поповнити ще два гравці з досвідом виступу в елітному дивізіоні. Крім того, до першої команди перевели 20-річного захисника Іллю Уханя. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!